Пластичний театр виступу дітей «Просто небо» на сцені Бучанського міського парку. На майстер-класі з малювання хлопчики та дівчата писали улюблених героїв з театральних вистав оновленого оперету. Наймолодшому учаснику – 3 роки, найстаршому – 18. Свої творчі доробки надіслали школярі з усієї країни. Художниця Марія Тищук викладає живопис вже 6 років. Каже, роботи, надіслані на конкурс, об'єднали мистецтво і театр. Театр і саме живопис – це як єдине ціле, так? Тобто діти можуть із оперети паралельно розвиватися і в живописі, і в мистецтві. І живопис насамперед він розвиває у дітей талант творчо мислити, через арт-терапію втілювати всі свої ідеї, бажання, мрії. Ну, тобто мистецтво, воно як розширює погляд дитини на світ. І за допомогою мистецтва, за допомогою живопису, дитина через кольори, через передачу відтінків різних, вона втілює саме своє бачення, саме свій світ. До всеукраїнського конкурсу долучилися й студенти Київського національного університету будівництва і архітектури. Я від імені нашого університету, а зокрема архітектурного факультету, хочу щиро привітати організаторів, які вже багато років поспіль створюють це свято мистецтва, синтезу мистецтва, театру і образотворчого мистецтва. І дуже приємно, що на цій акції є діти, які приймають активну участь в фестивалі. І щодо наших студентів, вони з задоволенням, ну, по-перше, узнали про цей фестиваль і прийняли таку посильну участь. Церемонію нагородження переможців провели на імпровізованій сцені під Старим Дубом. Цьогоріч на 8-му міжнародному фестивалі в конкурсі малюнку «Театр мрій» взяли участь діти з художніх шкіл, хлопчики та дівчатка з інвалідністю, підлітки, які перебувають в Мелітопольській та Кременчуцькій виправних колоніях, розповідає організаторка конкурсу. Конкурс малюнків став всеукраїнським. Він вперше проводиться у колаборації благодійного фонду разом з національною оперетою. Він тут є дуже унікальним, тому що в ньому поєдналися як аматори дітки, так і професіонали, які навчаються вже в спеціалізованих художніх закладах. Серед наших аматорів діток у віці від 6 до 18 років взяли участь безліч дітей з різних соціальних категорій. І серед них дуже велика увага і багато дуже робіт, чому ми дуже раді були саме від хлопців, які знаходяться зараз у колоніях. Це 17-18-річні хлопці з Мелітопольської колонії, Кременчуцької колонії, Лук'янівської колонії. Знаєте, коли людина малює, вона таким чином показує свою душу. І дивлячись на ваші малюнки, зрозуміло, що ця душа є дуже чарівною, прекрасною і дивиться світлим майбутнім і з певними мріями в майбутнє. Хочеться, щоб ви продовжили малювати і малювати не тільки театр оперети, а взагалі розуміли музику. Взагалі пробували малювати якісь свої улюблені композиції, своїх, можливо, композиторів, там, я не знаю, якісь номери, п'єси. Приходили до театру, тому що театр, правильно сказали ви, зачаровує. На локаціях О-Фесту відбулися авторські майстер-класи, квести, кулінарні дегустації та дитячі розважальні програми. Хлопчики та дівчата, які стали призерами конкурсу малюнку «Театр мрій», отримали дипломи, розвиваючи ігри та книги. Олена Царенко, Вадим Кельвич. Новини на Суспільному. Київ.